Тож сьогоднішня тема опитування в телепорталі – відпочинок за кордоном. А питання таке – чи відпочивали ви за кордоном? Варіанти відповідей – так, можу собі це дозволити, ні. Навіть ніколи не мріяв, ні, відпочиваю лише в Україні. Голосуйте, коментуйте в безкоштовному мобільному додатку «Телепортал». Результати, як завжди, у вікнах у 22-й.